Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Скільки грошей витратять українці на овочі та фрукти для новорічного столу? Будемо сьогодні розбиратися разом з нашим спікером. Я рада вітати у нашому прес-центрі керівник проєкту АПК «Інформ овочі та фрукти» Олександр Хорев. Олександр, я вас вітаю. Ну, розкажіть, будь ласка, як же, які у нас зараз ціни на овочі та фрукти і чи чекати нам збільшення цих цін? Доброго дня. Радіємо тому факту, що немає якихось несподіванок на ринку плодовочевої продукції в Україні. Зараз і все йде прогнозованим шляхом. Ми постійно аналізуємо ринок, порівнюємо з минулими сезонами, робимо прогнози на наступний сезон. І було таких дві культури борщового набору, почнемо з овочів борщового набору та картопля, за якими слідкували дуже-дуже щільно. Тому що вони показували деякі такі катаклізми цвітові в минулих сезонах. Це в першу чергу почнемо з картоплі, другий хліб українців. В минулому році, як всі пам'ятають, як картопля стала дорогою ще з серпня місяця, коли почали збирати в господарствах картоплю. Її було дуже мало. Був неврожай в першу чергу в господарствах населення, і населення сільської місцевості поїхало в місто за картоплею. Це зразу зробило ажіотаж на внутрішньому ринку, міжнародній торгівлі. Російська Федерація нам за минулий сезон завезла 500 000 тонн нашого другого хліба, якого вирощуємо не менше для свого споживання. А в них якраз врожай був, ціни були нижче. І цього року дуже багато хто остерігався, що знов таки люди будуть купувати картоплю по дуже високим цінам. Але погодні умови більш-менш сприяли врожаю. Населення зробило акценти, купили добрива, засоби захисту рослин, а деякі навіть і якісний посадковий матеріал. І зібрали картоплю, як ми прогнозували, більше десь на 7%, але ці 7% в загальному врожаю картоплі дуже суттєва цифра. І сподіватися на те, що якийсь імпорт піде в цьому сезоні, було дуже мало ймовірно, і так і сталося. Картоплі достатньо. Ну, не без проблем. Дуже багато картоплі зібрали поганої якості, яку треба було реалізувати ще до грудня, до цих заморозків, на холодів, бо зберігати неякісну картоплю надалі вже невигідно і треба буде утилізовувати. Тому зараз бачимо навіть підвищення ціни. Гуртові ціни за місяць підросли десь від 50 копійок на гривню. Зараз гуртова ціна складає у фермера 6,58 гривень кілограм. Це нижче, ніж минулого року, але ж кажу, що вже вище, ніж в початку цього сезону. Хто вже закупив картоплю, хоч невеликі обсяги, це вже нормально, бо в подальшому, як прийдуть свята, дуже різких коливань зростання цін на картоплю ми не прогнозуємо, тому немає зараз там потреби бігти перед новим роком ще закуповувати дуже багато картоплі. Вона ще є в сховищі. Що стосується такої культури, як цибуля, це вона давала просто величезні заробітки минулих два сезони. Ну, не буває такого, щоб 3-4 підряд сезонів поспіль було високих цін, бо фермери на високі ціни реагують чим? Вони збільшують площі, що і сталося минулого року. Зібрали дуже гарний врожай. Цибулі заклали все на сховище, тому ми маємо таку ціну для них гуртову 2,53 гривні. Так, в магазинах, супермаркетах для населення вона дорожча, але вони її зрушити з місця не можуть, впливати на ціни не можуть, бо є збільшена пропозиція. Їм треба реалізовувати продукцію, і більше ніж за 2,5-3 гривні вони її продати просто не можуть. Така ж сама історія з капустою. Минулий сезон показав дуже такі гарні ціни для виробників, вони збільшили площі, зібрали, хоча деякі з них казали, що не будуть збільшувати, будемо відмовлятися, але збільшили площі, це підтвердили насінові компанії. І в результаті, знову ж таки, зібрали дуже гарний врожай. Зараз 1,5 гривні, і з трудом, дуже таки з натяжкою йде реалізація у фермерів, вони скаржаться, що попиту немає. 1,5-2 гривні гуртом, це, я б сказав би, це на межі рентабельності виробництва, що ще нижче її просто будуть утилізовувати. По коренеплодам ситуація більш-менш вона виважена, але ж знов таки немає у фермерів тих 6-10 гривень, 6-10, які вони би хотіли отримувати за кілограм. Мають вони 2,54 гривні за буряк і за моркву, але
На цих культурах ми зробили акцент на другу половину сезону. Цими культурами слід було запастись, так, якщо є місце, де зберігати, бо на другу половину сезону якісних моркви і буряку може не вистачити для населення. Ми будемо імпортувати, а це будуть ціни на порядок вище. І це, на нашу думку, дві культури, які будуть мати шанси всі підняти, да, найвищі цінники, і фермери, в кого є ці культури, вони ставлять ставки якраз на них. Це що стосується овочів. Тобто ми зараз не бачимо ніяких серйозних коливань, ціни доступні, на нашу думку, в порівнянні з іншими, навіть з тими ж овочами, огірками, помідорами, томатами. Всі ж розуміють, що зараз у нас вітчизняної продукції немає практично. Деякі поодинокі комбінати проводять реалізацію огірків, томатів, але дуже невеликими обсягами. В основному це продукція виробництва Туреччини. Туреччина годує не тільки нас, вона годує частину країн Європи, країни СНД тощо. І в них врожай також не дуже ідеальний, тому бачимо і зростання цін огірків. Вони зараз гуртова ціна підходить вже до позначки 40 гривень. Це означає те, що в супермаркетах ціни прийдуть цінники 50 гривень за найближчим часом. І сподіватися, що продукція в подальшому з наближенням новорічних свят буде дешевшати, це немає ніяких підстав до цього. Тобто огірки, помідори ми, мабуть, будемо брати собі як для асортименту, так, щоб на столі, може, щось вони були, але населення для постійного вжитку по такій ціні постійно купувати не може, за дорого. Це в порівнянні. Ну і можна ще зупинитися на двох фруктах основних. Один фрукт – це наш український вітчизняний, який вирощуємо, зберігаємо, це яблуко, фрукт номер один. І один імпортний фрукт, без якого не пройде ніяка зима, ніяке свято – це мандарини. Так. Тут, знову ж таки, пропозиції достатньо на даний час, що яблука, що і мандарина, але ми звернули увагу на якість. В цьому році врожай зібрали яблука в Україні більше, і це вже підтверджено, хоча фермери скаржилися, що він хуже в них менше, ніж минулого року. Чому? Бо минулого року вони з початку сезону продавали яблуко по тим цінам, яким хотіли, і супермаркети ставали в чергу до них на закупи. В цьому році вони таку ж політику зайняли, але по нашим оцінкам, оцінивши погодні умови, ми зробили висновок, що врожай кращий, і яблука валом зібрали більше. Супермаркети вже не пішли в чергу до фермерів, стали вимагати більш-менш якісне. Ну, але по факту в супермаркетах реалізується яблуко в основному другого сорту, хоч і написано першого, бо загального ще зменшенням врожаю в порівнянні з 2018 роком і скільки ми вивозили якісно яблуко за кордон, ми вже взяли на себе зобов'язань постачати дуже великі обсяги за кордон. І нам на ринок, на жаль, залишається більш доступне, дешеве, але не таке якісне яблуко. Наразі ці яблука, які ще чи не були продані, чи ще не пропали повністю, вони будуть реалізовуватися до нового року десь. Вже в лютому місяці ми їх не побачимо, бо вони вже пропадуть чи будуть продані. І там вже буде тоді гра вже йти як і на за кордон, і на внутрішньому ринку. Але і там яблуки будуть вже дорожчати, бо пропозиція якісно буде менше. Що стосується мандарин, він також продається в основному зараз такої не дуже гарної якості, але є плюс в тому, що він доступний. Він доступний, і гуртові ціни супермаркети декларують менше 30 гривень, багато які мережі можуть собі продавати. Це можна робити такий висновок, що гуртова ціна трохи більше 20 гривень. Ну, таких доступних мандарінів давно і не бачили населення. Ну, а іноді хочеться купити якісне. Якісного продукту мало, але він є. Ну, там вже ціни зразу на порядок вище, вони 40-45 в гуртових закупівлях. Якщо ви хочете якийсь елітний мандарін з якимись вкусовими там якостями, то ви вже маєте викласти, будете 60-70 гривень за кілограм перед святами. Але що знову є той факт, що населення, яке не має достатньо коштів, буде споживати більш доступну продукцію, але більш таки зниженою якістю.
Так, це в двох словах, що стосується овочів, фруктів основних. Скажіть, будь ласка, от ми говоримо про яблука та мандарини. Хочу сюди додати ще один фрукт – лимон. За останні декілька тижнів ціни на лимон різко так зросли, піднялися. Які причини? Тому що от майже 22% різниці, от як експерти кажуть, що зараз кілограм набагато дорожче. Імпортна продукція, питання гарне, імпортна продукція має такі властивості, але вона може підскочити в один тиждень і в інший же тиждень знов-таки повернутися до попередньої ціни. Чому? Бо це все залежить від поставок. Зараз більш-менш ситуація з міжнародною торгівлею і поставками плодовичевої групи, то що вони більш-менш стабільні. І таких перепон, щоб там зупинялися постачання там на тиждень, на два, ну, наразі не існує. Тому це тільки від країн-виробника залежить. І не заходила кількість лимона минулого тижня, яку потребує населення, це побачили мережі, це побачили гуртові компанії. Вони без проблем піднімуть ціни, бо попит є завжди на певний обсяг продукції. Якщо його трохи не вистачає, ціна буде реагувати. І про лимон скажу таку ж саму ситуацію. Багато в яких мережах вже ми робили дуже гарний такий детальний моніторинг мереж на минулому тижні, робили його до ковіду, до цієї пандемії, робили спочатку навесні. Кожні 4 місяці десь робимо моніторинг, як представлені, да, овочі, фрукти в мережах. Зараз лимона дуже погано, дуже багато. І багато які мережі роблять на них акції, знову ж таки, дешевше долара продавати гуртовою ціною лимон, ну, це дуже доступно перед Новим роком. 60-70 гривень – це більш така вже для покупця вже прийнятна ціна на якісні лимони. Але дуже неякісного лимона багато, і супермаркет на цьому підтягує покупців на інші продукти. Так як на мандаринах, на лимонах можуть знизити, а це ж рахується основною продукцією. І зараз немає таких в ЗМІ якихось таких хвиль інформації, що є проблеми з такою пандемією, бо лимон вже на початку пандемії, лимон і часник – це дві культури, які були там спасателями. Да? Вони врятували від хвороб, від цього. До речі, на цибулі підняли ціни. І за цього фермерам вдалося витягти просто цибулю. Її було багато, вони ціни підняли. Бо зміна почали писати, що допомагає від коронавірусу. Ну, це ж неправда, дійсно, всі розуміють, але бачите, що інформація робить. Так що про лимон зараз тиша, і ціни будуть повертатися, як буде стабільність поставок. Ну і не можна, от ви вже самі підняли тему карантину, коронавірусу. Коли от був карантин весною, чи змінилися якось ціни? От у нас зараз буде нібито вже точно локдаун у січні місяці. Чи вплине це якось на зміну, на підвищення, можливо, навіть пониження цін на овочі та фрукти? Так, ми дуже детально аналізували ситуацію, що стосується, в першу чергу, це відкритих ринків, тому що закриття, введення обмежень, в першу чергу, сказалося на торгівлі з відкритих майданчиків. А це такі великі ринки, як і Львівський Шувар, там Копані в Херсоні. І фермер не може вивезти продукцію, продати. Але треба зауважити, у той період продавалася рання продукція, це ранні овочі, ранні там фрукти. Це не та група, яка реалізується зараз. Ця продукція, що реалізується зараз, вона знаходиться в сховищах. Реалізується в основному через РЦ на супермаркети. Супермаркети не закриють в жодному разі, при любих обмеженнях населення має змогу десь брати собі їжу. Це залишиться супермаркет. Вони, супермаркети, до речі, за цей період мінімум в 2 рази обсяг продажі плодовичевої групи вже витягнули на себе в порівнянні з минулим роком. Хоч і вони жаліються, що попит малий і беруть це слабо. Вони відібрали від у ринків дуже гарну частину. Отакі пройшли зміни, і це дещо воно значилось на цінах. Ну, більше це значилось на фермерах. Вони частину продукції просто утилізували раніше. Вони не змогли її продати. В них документів немає йти в супермаркет з цими овочами. Вони її реалізовували з відкритих майданчиків все життя. І навіть не гадали, що вони потрібні будуть завтра. А сьогодні кажуть, от закрили все, треба супермаркет, треба документи, треба сертифікація, все. А це за день не робиться. Тому ця проблема була. І супермаркети зараз на коні, звісно, вони трошки стали жорсткішими, можна так сказати, спілкуватися з фермерами. Але
при такому їх розвитку я б на їх місці багато уваги виділяв би якість продажів. Якщо ми вже перші, то залишайтесь першими в цьому. Так, ну я пропоную підсумувати нашу прес-конференцію. От зараз звернутися до мешканців нашого міста і до українців, які ж продукти, от овочі, фрукти, можна купити вже зараз, якщо є де зберігати, і знаю, що вони не зіпсуються. А що можна не скуповувати і не прийматися за підвищення цін, от якщо так підсумувати? Ну, взагалі, ми не прихильники ажіотажів робити, колись так вибирати період і гнати населення в магазин чи на гуртові бази, щоб робити закупівлі. Ми за постійні продажі, знову ж таки скажу, за якість, підвищення якості в супермаркетах, щоб населення могло зайти в супермаркет в будь-яку пору року, купити собі необхідну продукцію гарної якості. І ми за системні продажі. Але, як я сказав вже в середині розмови, зверніть увагу, якщо в кого є можливість, на буряк та моркву. Оцих двох корнеплодів може не вистачити до початку нового врожаю 2021 року, тобто десь раніше піде в червні місяці. От в травні і в квітні, і навіть в березні вже можемо побачити проблему з пропозицією цих корнеплодів. І з якісною картоплею така ж ситуація. До ранньої картоплі треба дуже ще багато часу, щоб пройшло. А якісної картоплі не дуже так багато, і в кінці сезону можуть бути проблеми з цим продуктом. Це, мабуть, от все з цибулею і капустою, такого сказати не можу, їх предостатньо. Що ж, тоді я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про ціни на овочі та фрукти, як вони будуть зростати, чи будуть вони залишатися стабільними, або, можливо, навіть будуть зменшуватися. Сьогодні нам допоміг відповісти на всі ці запитання керівник проєкту АПК «Інформ овочі та фрукти» Олександр Хорев. Олександр, ще раз вам вдячний за нашу прес-конференцію. Дякую за запрошення. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!